всім добрий день, ми з Буковини. Наразі ми займаємось, верніше виїхали займатися рейдом по заправкам, які не спустили ціни. Ми це робимо разом з Держспоживспілкою. Зараз їдемо за людиною з їхньої служби, беремо її з собою і їдемо на об'єкти по декільком заправкам, по яким вже було зафіксовано підвищення цін. Вчора вони виїжджали на своєму службовому транспорті. На заправках горіли табло, були підвищені ціни, але коли намагалися знайти відповідну особу, на заправках, я так розумію, морозились. Людина більш детально це пояснить, тому що вони самостійно виїжджали. Наразі ми виїжджаємо на гражданському, можна сказати, автомобілі, на нашому автомобілі, для того, щоб менше привлікати уваги, так як вони вчора були на службовому автомобілі, і це теж могло спонукати власника або робітників заправки до того, що вони почнуть морозитись і щось там некоректно відповідати, грубо кажучи, уходити, грубо кажучи, від теми. Але зараз ми спробуємо, сьогодні сказали вже Держспоживспілки, що вони виключили табло на заправці, як мінімум на одній, тому що одна заправка в місті і дві інші у напрямку Порубного пункту пропуску. То ми зараз поїдемо спочатку на місцеву заправку, спробуємо, напевно, заправити декілька літрів, подивимось, по якій ціні, подивимось, що в них, можливо, десь є в іншому місці, прайс з листами. Все це гарненько задокументуємо, і потім передамо це все в відповідні органи, якщо на то буде причина, якщо ми таки помітимо, що вони з цінами не зробили порядок. Тому зараз їдемо за людиною в Держспоживспілку і відправляємось на цей невеличкий, можна сказати, рейд. Наведемо порядок для того, щоб наших людей, українців, не розводили на бабки. Погнали! Добрий день. Вадим. Сергій. Іван. Я Спожив. Доброго дня, керівник міського управління Держпродспоживслужби міста Чернівці. Лазарєв Сергій Юрійович. Куди їдемо, що робимо? В район Тереблечі, Порубне. Там у нас знаходиться АЗС Укрпетролю. Ціна на АЗС на пальне збільшена, що суперечить постанові Кабінету міністрів по регулюванню цін. Остання постанова Кабінету міністрів. Є сигнал про те, що там значно збільшена ціна по реалізації дизпалива та бензину марки А95, А92. А в місті теж казали, якась є? Так, була, але вона вже вчора вечором перестала працювати. Так, у них 60 Укрпетролієм, це фірма, яка має мережу 68 автозаправочних станцій на теренах ще України. У нас в області їх 4 автозаправочних станцій. І одна знаходиться в місті, і всі решта 3 на території області. Це такі шляхи, як Порубне, шляхи, як на київський напрямок. В Чернівцях після візиту вчора моніторингової нашої групи Держпродспоживслужби, вони керівництву по телефону дало зобов'язання, що вони припиняють реалізацію бензину, тому що вони не згідні з постановою Кабінету міністрів, і для них це дорого, тому що вони бензин придбали по більш дорогою ціною, ніж це вказано в постанові Кабінету міністрів. Вони цінник зняли з табло і відповідно припинили реалізацію. Цен у них немає. І що, як думаєте? Я думаю, що зараз... Враховуючи, що от зав'язані два пістолета поліетиленовими пакетами, я думаю, вони самі від себе, керівництво. Це дуже велика марка.
68 АЗС по Україні, я думаю, що ну, втрачати їм зараз авторитет чи вступати. Ну, ви покликали Вадима туди. Значить, цікаво, щось... цікаво. Рішили, що... Цікаво, нам зранку перезвонили, сказали, ми припинили реалізацію пального. Ну, кажу, що нема, і на інших заправках є, у них нема. А що і коли буде, не знаю. А сказали, куди під'їхати? Ні, кажу, що на інші заправки. Ну, що нема в них. Іменно тут, ага. Все по нулях. Ти не менше на місці сидить. Ну, тебе так. Ми тут заправляємося завжди, та й привикли, да, що нормально. У нас нема, а там і дешево, чим там. Ага, добре. Тут, тоді... ну, дякую. Дякую, гарного дня. Або вчора. Все-таки що-то робимо не зря, так? Да? Так. Да. А є порог? Порог ціни, який встановили? Кенч, до 40 или... Я зараз покажу. Если вдруг где-то что-то мы, может, спалим какую-то заправку по цене? Да-да-да, на ваш порог. Да-да, Вадик. Мы просто зашепнали порог цены, и мы все будем наблюдать, у нас 300-400 человек ездит постоянно. То будем слідкувати, зараз будем, у нас будут лимиты по цене, від и до. Будем слідкувати по Чернівцям на заправках, які ціни. Ну і також цю інформацію будемо розповсюджувати, і також, якщо ви будете бачити ціну завищену, можете нам надавати цю інформацію, будемо відпрацьовувати. Бо от вчора люди з Держспоживспілки їздили, перевіряли, дали зауваження. Люди, власники, так розумію, прийняли рішення і ну, перестали продавати наразі. Тобто не продають і по адекватній ціні, але і не продають взагалі, в общем. Така ситуація наразі. Обійшлось попередженням, але якщо такі випадки будуть продовжуватись, я думаю, вже зразу будуть ну, відкриватись, напевно, якісь справи і будуть виноситись штрафи. А які штрафи взагалі? Там ну, буде рішення суд приймати, на яку суму. А ми вже в процесі самого виявлення порушення будемо аналізувати, бо там велика лінійка від певної суми до певної суми. Да. Це залежить кількість пального, яка у нього, чи на це пальне наявні сертифікати відповідності. Там різні критерії, одна стаття до іншої статті, і сума з цього по цим питанням буде збільшена або менша. Тобто, але військовий стан, яка може бути відповідальність? Вилучення майно цього пального на потреби ЗСУ. Я думаю, отаке буде прийняте рішення, але це буде приймати військова адміністрація, я думаю. Сьогодні по результатам ну, нашого моніторингу є такий чіткий і досить позитивний висновок. Підприємці, які торгують паливно-мастильними матеріалами, такі дослухались до постанови Кабінету міністрів. Є позитивні зміни,
Те, що вони припинили торгувати бензин, це неправильно, тому що вони цим створили зараз дефіцит паливомастильних матеріалів і те, що десь якийсь ажіотаж. Але є інші підприємці, які закупили з виконанням постанови Кабінету міністрів паливно-мастильні матеріали і зараз торгують по нормальній ціні. Тому, я думаю, мешканцям міста варто в області купляти бензин по дешевій ціні. А тих, хто буде піднімати незрозумілих причин, будемо з ними працювати. Так, дякую. Космос. Разом ми точно переможемо, тому що ми з України, ну, і з Буковини. Буде зі вами з Буковини. Все, дякую. Гарно, дякую. Ну що, були ми два дні назад на заправці. Ціни, верніше, продажі у них були припинені та табло не світилось. А сьогодні от неділька, проїжджали і помітили, що з'явилися ціни, ціни завищені. І от зараз ми підготувалися фото-відеообладнанням. Їдемо зараз пробувати заправитись, зафіксуємо це все. Ну і вже передамо в відповідні органи, якщо все це підтвердиться. Да, Вань? Так що під'їжджаємо. Ось ця заправка вже поряд. Зараз зразу і покажемо. Я навіть назву забув. Ти не пам'ятаєш, як називається? Ой, чесно, також не пам'ятаю, бо тому що... А от і назва. Є бензинчик. Заїжджаємо, пробуємо заправлятися. 41 літр, 95, 42. Десять літрів. Це що у нас? П'ятого? Так. Да. Це 410. Угу. Ну що, заправили 10 літрів по ціні 41 гривня за літр. Це враховується наразі завищена ціна, по якою Кабінетом міністрів України заборонено піднімати, вказувати таку ціну, так як є по ціні обмеження для населення, для того, щоб людям було комфортно жити. Але деякі заправки чомусь нехтують законодавством, нехтують правилами та законами і виставляють свої ціни, і через це люди страждають. Ну, звичайно, я не розумію, хто там, звісно, їздить і заправляється на таких заправках, коли є варіанти дешевше по паливу. Але все ж таки, от такі випадки є, і от у нас є чек, який не дуже схожий на фіскальний чек, да? Чи нормальний? Не знаю, я не звернув увагу. Саме основне, що 41 гривня за 95 на якійсь лівій заправці невідомим, тобто невідомого якості пальне, це, я рахую, жесть, коли на інших заправках, тобто які, ну, зарекомендували себе з хорошою якістю дизеля, бензина, у них ціни такі, як затверджено міністерством. А тут 41 гривня за 95, 40 за 92. Що, здуріли люди чи що? Да, зараз поїдемо ще на декілька заправок від цієї фірми і теж подивимось, в якому, ну, чи продають вони і також яка ціна там. Спробуємо також заправитись і вже після цього, завтра у нас понеділок, передамо всю цю інформацію в служби, які цим мають займатися і контролювати. Поїхали далі. Наразі, щоб ви розуміли, максимально допустимі встановлені ціни Міністерством економіки України, це за 92-95 бензин 33,98, 92-95 преміум 35,68 і за диспаливо звичайне 39,43, диспаливо преміум 41,40. Це по факту станом, ну, ще на сьогоднішній день. Цю інформацію можна перевірити на сайті mec.gov.ua. Ось сайт, усю інформацію вони оновлюють, і ця інформація фіксована з 25.03.22 року, ну і по цей день фактично вона також діє, поки не з'являться нові зміни. Тому, ну, займаємось, працюємо, от, до речі, от банальний приклад реальних цін, які вони мали би бути. Тобто
тут, де все фіксовано. Зараз ще от, да, доїдемо до інших заправочок і також продемонструємо ціни, які мають бути насправді, які встановив Кабінет міністрів для України, для українців, для нашого народу. Але, на жаль, от є отакі от заправочні станції, які нехтують законодавством, нехтують правилами і встановлюють собі самостійно ціни і, ну, беруть лишні кошти з народу. От нас з Ваню вже сьогодні розвели на пару лишніх рублів, а могли купити якісь цукерочки або відправити ці гроші на ВСУ. Так, тому їдемо далі. Ви не працюєте? Вибачаюсь, не чую. Зараз, секундочку. Добрий вечір. Не працюєте? Ні, дуже не працюю. А, ви до якоїсь години, так? Да, ми до години, до 7-ї години. Ага, ви до 7-ї години. Так, ми вже не працюємо, до 8-ї ранку. Ага, класно, так? Так, вибачайте. Там працює UPG. UPG далі працює, так? Євронафта. Євронафта там трошки бачить, я вибачаю. Ні, все добре. Добре, дякую. Тут два варіанти. Ілі вони вже предупреждены, и они не работают. Или они действительно до 7 часов вечера. Ну, хотя странно, мы же заправились в 19.40. Ну, типа да. А он сказал, что они до 7 работают? Женщина. Она сказала, что они работают до 7 вечера, и дальше типа 8 утра они открываются. Давай навпроти зараз ще заїдемо, там подивимось. Там ж їхня теж заправка. А я думаю, там тоже. Ну що ж, поїхали. Ну, тобто ситуація, в принципі, зрозуміла. Ну, сугубо іменно по цим двом заправкам не зрозуміло, чому вони вже не працюють, так? Але от на першу ми заїхали, це та сама сітка. Ми заправились і нам дали чек, це надали по 41 гривню за 95-й, як я розумію, звичайний 95-й, да, не преміум. Саме який не є звичайним. Тому теж спостерігайте за цим і за іншими подібними речами по підвищенню цін, по якимось незаконним діям, та сповіщайте в органи, сповіщайте нам, якщо органи вам не допомогли. Будемо намагатися досягати справедливості та чесності. З вами була громадська організація «На інші». Поїхали далі.